Мої вітання, друзі! Нарешті я дочекався. Переді мною набір по зомбі-апокаліпсису. Коли я його зібрав, просто, це щось немає, не можу я передати. Максимальна деталізація, максимальна, це просто вау-шок. Тому я хочу вже поскоріше вам розповісти про нього та показати. Обов'язково підписуйтесь на канал, обов'язково ставте лайк цьому відео, щоб ви бачили ще нові такі відео. Магазин, який мені прислав цей набір на огляд, буде посилання в описі. Ось так він називається. Let's die. Давайте дивитися, бо це просто щось нереальне. Отже, друзі, подивилися ми набір. Реально цей набір заслуговує мати місце. Звичайно, фігурки тут не ах взагалі. Я їх навряд чи буду десь використовувати. Проте якісь деталі, якісь моменти, звичайно, зомбі – це наша тема, яку ми дуже полюбляємо. Обов'язково, друзі, підписуйтесь на канал з моїми лего-саморобками, тому що там я випускаю дуже часто на цю тему саме великі моки. Цей набір у мене буде поки стояти на полиці, буду на нього любуватися. А так все, друзі, обов'язково підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. До нових зустрічей у нових відео. Всім бувайте!